Так виглядає наша вертикальна грядка для вирощування полуниці через 2 місяці після висадки. Ну, в загальному полуниця себе тут почуває дуже добре. Хороший ґрунт, регулярний полив. І не треба прополювати. Це ампельна, вона вже один урожай дала і зараз чекаємо другого. Такі воси відпускаємо. А знизу ремонтантно. Бачите, плоди крупні і дуже смачні.